Сьогодні виповнюється 110 років від дня народження Марії Приймаченко. Крізь століття саме ця мисткиня утримує статус найбільш самобутної української художниці. Представниця так званого наївного мистецтва вибрала в своїй творчості чи не усі художні стилі 20-го століття. Це імпресіонізм, неоромантизм і експресіонізм. В основі стилю – українські легенди, казки та оповідання. Сама родом з Київщини, батько був бондарем, бабуся займалася писанкарством, мати – вишивкою. Першими живописними роботами Марії Приймаченко стали перенесені на картонний папір мотиви традиційного настінного розпису і вишивки. У 1937-му «Птахи і звірі» Приймаченко вже стали вражати відвідувачів першої міжнародної виставки в Парижі. На ній художниця отримала золоту медаль. Але після успіху настали роки забуття. Друга хвиля успіху в творчості українки настала у 50-60-х роках 20-го століття. За свою творчу кар'єру Марія Приймаченко створила понад 800 картин. Більшість з них зберігаються в Київському музеї українського народного декоративного мистецтва, також в державних і приватних галереях Франції, Болгарії, Австрії, Канади, Бельгії, Данії, Швеції, Португалії, Польщі та Грузії.